Пильні правоохоронці не дали уникнути покарання грабіжнику. Під час патрулювання вулиць Слов'янська на очі наряду міліції потрапив чоловік, який здався міліціянтам знервованим. Чоловіка перевірили. При особистому огляді у затриманого знайшли нунчаки. Перевіряючи особу чоловіка, правоохоронці з'ясували, що за кілька годин до затримання він скоїв пограбування. В ході документування і взяття нунчак вияснилось, що даний гражданин этим же днем в 2 часа дня на территории района совершил грабеж в отношении совершеннолетнего, завладел его мобильным телефоном, после чего с места преступления скрылся. Данный гражданин был задержан, собраны все материалы, вследствие будет принято решение по факту. Наразі експертиза з'ясовує, чи є вилучений пристрій холодною зброєю, затриманий за ґратами. Йому доведеться відповідати за двома статтями Кримінального кодексу.